Експозиція «На безмежність» відкрилася вчора, 9 серпня, у Запорізькому туристичному інформаційному центрі. Одна з героїнь фотовиставки – Анастасія Лугова, авторка проєкту «Протидій насильству не мовчи», у рамках якого поширює інформацію, що робити, якщо жінка стала жертвою сексуальних образ і насильства. Анастасія Лугова розповіла журналістам Суспільного Запоріжжя, що спонукало її розпочати свою діяльність. Мені написали представники ООН, якраз вони організовували тоді цю виставку, і запитали, чи погоджувалась би я взяти участь у такій виставці. Коли побачила ідею, так, звичайно, я погодилась, тим паче, що мій особистий досвід – це минулого року, 31 липня. На мене було здійснено напад у потязі, на мене і на мого сина, спробую зґвалтування, і нам вдалося втекти. В моєму випадку я спала просто собі, але сама винна. Ну, тобто, на той момент я зіштовхнулася, була шквалом такої теж критики в нашому суспільстві, тому потрібно це все змінювати і розуміти, що жертва, вона не є винною. Фотопроєкт «На безмежність» створено у рамках інформаційної кампанії «Розірви коло» за підтримки уряду Великої Британії Фондом народонаселення ООН в Україні. Ми прогулювалися з подругою і сюди зайшли. Нам стало дуже цікаво. Перші враження, скажімо так, трохи важкі. Але вважаю, це потрібно. Тобто це щось дійсно важливе. Мені здається, про це потрібно говорити. Попри те, що найчастіше говорити про це в суспільстві не прийнято. Неприємно. Мене дуже захопила ідея цієї виставки, бо зараз дуже важливо говорити відкрито на такі теми, як насильство, як домагання жінок у місцях таких як поїзди та інші, де дуже багато людей, але все одно жінки не почувають себе захищеними, на жаль. Естетика виставки дуже захоплює, бо вона оформлена у монохромних чорно-білих тонах, тож ми можемо зосередитися на емоціях саме цих жінок і, можливо, пережити разом з ними той біль та відчай, які вони відчували у ті моменти, що описуються на кожній картині. У рамках фотопроєкту «На безмежність» також проведено перше в Україні соціологічне дослідження щодо стріт-харасменту, тобто сексуальних домагань у громадських місцях в Україні, а також ставлення українців та українок до сексуальних домагань у публічних місцях. Результати доступні на сайті проєкту, а також за QR-кодами, розміщеними під фотографіями на виставці. Експозиція триватиме до 31 серпня. Вхід безоплатний.